День учителя впроголодь. Киевские педагоги могут остаться без премий, надбавок и даже зарплат в свой профессиональный праздник. Как сообщили в учительском профсоюзе, столичным преподавателям урезали надбавки за престижность работы с 20 до 5%. Местные власти объясняют, образовательной субвенции из госбюджета не хватило. Недостающая сумма 865 миллионов гривен. Уже в четверг учителя выйдут на акцию протеста. Если их не услышат, угрожают объявить забастовку. Щомісяця, починаючи з 1 вересня, наприклад, молодий вчитель, він же молодий педагог, молодий вихователь, недоотримує 1500 гривень до своєї і так мізерної заробітної плати. А вчитель вищої категорії щомісяця недоотримує 2000 гривень. У нас два основоположних питання. Це повернення Києву субвенції в повному обсязі до кінця поточного року. І друге – це виконання закону про освіту статті 61 не в 2023 році, а з 1.01.2019 року.